З дозволом на один лише паркан зводять вже третій поверх. На вулиці Варненській, 20, за метр від житлового будинку виріс триповерховий нахалбут. В міському державному управлінні архітектурно-будівельного контролю кажуть, вже неодноразово виписували приписи, та будівельна компанія не реагувала. Тож тепер справа дійде до суду. Деталі в сюжеті Івани Герасимчук. Мало этого, дом, во-первых, старый, старые коммуникации. Значит, насколько нам известно, уже в теплосетях есть заявка. Они хотят подключаться к нашему отоплению, естественно, к воде, к канализации. У нас все старое, все гнилое. Мы бесконечно вызываем аварийки. И еще какую-то нагрузку на такой старый дом нести. Уже столько домов в Одессе рушится. Мы не хотим, чтобы мы оказались на улице. Вже півроку місцеві мешканці борються з незаконним будівництвом. Поки безрезультатно. Викликали поліцейських, ті лише прийняли заяву і сказали, що забудовник має дозвіл тільки на зведення паркану. Когда начали здесь оградили забором и начали строительство, мы думали, что будет то же, то, что и был бар, то есть размеры другие не будут приобретать. На сегодняшний день приобрело другие размеры, они расширились. И начали, как бы, вот вы видите, типа второго этажа, то есть оно... Документів ніяких у них немає. Усі комунікації новобудови під'єднані до сусіднього будинку, який вже не витримує напруги. В міському управлінні державного архітектурно-будівельного контролю кажуть, вже неодноразово робили приписи. Забудова незаконна. Її зводять самовільно, тож з наступного тижня діятимуть радикально. І навіть вже готують документи для судових розборів. Ми вже там проводили перевірку. Нами был составлен акт еще в марте месяце. Актом было зафиксировано, что физическое лицо начали строительные работы на основании уведомления о начале строительных работ. В этом уведомлении внесены были недостоверные данные, в связи с чем это уведомление было отменено. На сегодняшний день работы ведутся самовольно. Поки в ДБК готуються подати до суду. Роботи тривають від ранку і до вечора. Івана Герасимчук, Валентин Мірза, 7 канал.